Так, мирної акції на посольстві, біля посольства Росії. Поліція зі зброєю, переговорна поліція, народ підтягнувся трошки. Ну, це ще не початок, я так розумію. Наскільки народ сьогодні буде буйний, побачимо. Наскільки що буде робитися, побачимо. От, ну, команда «Зимагро» завжди такі речі підтримує. Побачимо, що воно буде робитися, зафіксуємо. Ну і якщо воно підпалиться, це буде цікаво. Це вже давно пора, я думаю, таке зробити. От. Так що доповідач сіяниця.